І знову про лелек. 20 березня на базі Галицького національного природного парку відбувся науково-практичний семінар для фахівців енергетичних компаній на тему «Орнітологічна безпека енергообладнання». У роботі семінару взяли участь представники компанії ДТЕК, фахівці обленерго з кількох областей України та працівники Державного природознавчого музею Національної академії наук України. Таке широке представництво науковців, орнітологів та енергетиків зумовлено необхідністю врегулювати проблему гніздування білих лелек на опорах ліній електропередач та ініціювати впровадження природоохоронних проєктів з боку енергетичних підприємств. Питаннями облаштування платформ для безпечного гніздування білих лелек на опорах лінії електропередач керівництво ПАТ «Прикарпаттяобленерго» переймається уже не перший рік. Тож практичний семінар з питань орнітологічної безпеки енергообладнання став чудовою нагодою про власний досвід розповісти і колег з інших областей послухати. До того ж, у процесі роботи сформувалися і нові підходи до розв'язання порушених у ході обговорення проблем. Перший аспект – це спробувати зменшити економічні втрати і продумати якісь заходи, які би запобігали контакту птахів і електроліній. І другий аспект – це суто природоохоронний. Ми будемо пробувати спільно з енергетиками запобігти власне втраті птахів на електроліях. А отже, коло питань виявилося значно ширшим, аніж реалізація проєкту і встановлення опор для гніздування птахів. Загалом охорона довкілля, вплив орнітофауни на електролінії, зелений офіс в енергокомпанії, утилізація відходів, тобто питання впливу на навколишнє середовище діяльності енергетичних компаній України. З усіх учасників семінару найбільший досвід такої роботи, окрім «Прикарпаттяобленерго», мають енергетики Львівської, Тернопільської і Волинської областей. Ми з 2005 року почали свою програму. Встановили перший раз 7 лелечих гнізд, з яких 5 було тут заселено. І так потихеньку рухалися далі. На сьогоднішній день, станом на сьогодні, у нас є більше ніж 980 платформ під лелечі гнізда на лініях електропередач на території Волинської області. А львів'яни навіть видали методичний посібник «Лелеки, люди і енергетика. Вирішення проблеми», з яким мали змогу ознайомитися учасники зустрічі. Не залишилися осторонь і енергетики Прикарпаття, які представили один з елементів захисту птахів від ураження електрострумом. Енергетиками якраз Галицького РЕМу було встановлено спеціальний пристрій, який не дозволяє птахам сідати на підстанцію. Розробили прикарпатці нову форму платформи для гніздування лелек. Платформа кріпиться траверзами, до платформи зверху прикріплюється такий своєрідний сплетений вінок з тонких гілок верби або ліщини і кидається зверху гніздовий матеріал, сухі гілки. От. І, звичайно, вже на таке готове гніздо птахи з задоволенням прилітають і гніздяться, тому що не треба багато енергії, сил шукати будівельний матеріал, він вже є готовий. Активну позицію енергетики у питанні захисту довкілля високо оцінили орнітологи, які ведуть постійне спостереження за білими лелеками в Україні і, зокрема, на Прикарпатті. Ми дуже задоволені, тому що, власне, «Прикарпаттяобленерго» – це була перша енергокомпанія, яка замовила офіційні дослідження науковій установі, власне, загибелі, взагалі, конфлікту птахів і електроліній. Тобто це перший такий поступ в Україні, і він є, скажімо, навіть закордонні наші сусіди, там Білорусія і Росія, для них такі проекти теж є величезною рідкістю.